Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Про питання, що на часі для України, говоримо сьогодні з громадським діячем Миколою Томенко. Наші вітання, пане Миколо. Зараз можна багато в пресі побачити таких заяв наших партнерів, що Україну ніхто не примушує до перемовин, ніяких перемовин без України. Ну, звичайно, це політика, і ви знаєте трохи більше, чи справді це так? Ну, бачите, останнім часом дійсно відбувається серйозний такий неформальний тиск на українську сторону, оскільки ну, ми тут всі свої, об'єктивно, дуже багато європейських країн, і, зокрема, і не лише політики, а й громадяни, ну, вважають, що в сьогоднішніх непростих умовах ну, значна кількість фінансово-військової підтримки України – це достатньо якби серйозний удар по їхніх економіках, і підтримуючи нас стратегічно, ну, десь внутрішньо всі хотіли би закінчити війну. І так, в дужках ідеї... тримають цю думку. Так. Да. Да. І вони говорять, ми, звичайно, тільки з України, ми підтримуємо Україну, але внутрішньо ви там канцлер, чи президент, чи прем'єр-міністр країни, і де вас, ви бачите, стандарти економічні так само погіршуються, ви ж розумієте, що ви втрачаєте авторитет, і думаючи про свої внутрішні інтереси, ви були зацікавлені в якнайшвидшому завершенні війни. А завершення війни – це переговорний процес, це підписання угод. І ви знаєте, що готувалося відповідно, чому Путіна, очільник Індонезії, запросив на засідання G20. Це, виявляється, була не випадковість, оскільки очільники G7 передовсім готували варіант для Путіна, як вони бачать переговорний процес. Тобто така історія була. Але з одного боку і Путін не поїхав, з іншого боку Україна зайняла жорстку позицію того, що не на часі зараз переговори, оскільки ну, і підхід Росії, і її, ну, я би сказав, така цинічна політика, що спочатку скинули бомби, а потім сказали, що так, ми ж вимагаємо переговорів. Поки що вона не уможливлює цей процес. Але, як на мене, щоб ми не були заручниками, щоб без нас почнуться процеси переговорні, ми тут повинні то, що я називаю, умовно кажучи, такою превентивною міжнародною політикою. Тобто ми повинні виступати з ініціативами, як ми бачимо завершення війни. Я не бачу цьому трагедії, тобто коли ми кажемо, що ми ж все рівно, ну, якби, перемовини все рівно будуть так чи інакше, бо війна закінчиться підписанням якогось документу, да? Значить, чи називаємо це капітуляція, чи мирна угода, з відповідними гарантіями, з відповідними санкціями і так далі. Тобто ми повинні світу переконати, що наша концепція завершення війни єдино правильно. І тому от зараз остання ініціатива, яка вийшла з боку президента, я вважаю її абсолютно правильною, про такий своєрідний міжнародний саміт, передовсім, який ініціюють G7, ключові країни, які нас підтримують, для того, щоб сказати, як ми це бачимо. Ну, як я би діяв. Перше, ми повинні сказати, що ми вимагаємо, то Росія каже, що вона вимагає від нас. Що ми вимагаємо від Росії? І я думаю, що це проблема не лише кордонів, там, 91-го року, скажімо, да? Це проблема, бо планку мусимо піднімати. Це проблема ядерної зброї в Росії. Ну, сьогодні Росія реально шантажує, коли світ бореться з Іраном. Іран – союзник сьогодні Росії, Росія шантажує кожен день ядерною зброєю. Тобто я вважаю, що це повинно бути однозначно предметом переговорів. Він пов'язаний з підписанням документу, де світ мусить ну, сказати про те, що статус Росії як ядерної держави – це загроза для всього світу. Ми вас правильно розуміємо? Тобто треба показати відкритість для перемовин, щоб ми не закриті? Звичайно, да. Бо це наша слаба позиція, тому що виглядає таким чином, що Росія от постійно різні речники говорять про те, що ми готові до переговорів, а Україна не хоче. Ми теж готові, але на яких умовах? Тобто ми повинні 3 умови чи 4 поставити. От я кажу, наприклад, там, кордони України на 24 серпня 1991 року, Росія без ядерної зброї і, скажімо, ну, якби третя позиція для мене важлива, що вона показала, що це країна сьогодні, яка поза світовою цивілізацією. Тобто, щонайменше, якщо не, думаю, важко буде викинути їх з Організації Об'єднаних Націй, ну, бодай виключення з Ради безпеки.
Розумієте, ми не можемо мати країну, яка повністю блокує світовий порядок, тому що принцип вето не дає можливість прийняти жодного рішення. Тобто навіть Китай сьогодні мудріший і хитріший, він в основному утримується при певних голосуваннях. А право вето використовує Росія. Таким чином, сьогодні ми маємо, фінансуємо всі ми з вами, і українці, і американці, і там китайці всі на світі, платники податків фінансують утримання Організації Об'єднаних Націй, яка нічого не може прийняти рішення, бо принцип вето і наявність Росії там позбавляє її будь-якого сенсу. Коли Генасамблея приймає рішення політично, це добре. Вони підтримують Україну, от останні голосування чергові, але це ж рекомендаційне рішення. Обов'язкове рішення тільки Рада безпеки. Тобто, от я три позиції. Я не міжнародник, я назвав три позиції. Значить, ми можемо п'ять позицій. Звичайно, це повинні бути система відшкодування, репарації і так далі. Тут ми повинні працювати. Я, до речі, хочу сказати, що у нас багато міністерств над цим не працює. Тобто мусить бути, от при всій критиці екоінспекції, я спілкувався з їхніми експертами, вони хоч визначили методику обрахунків і зараз фіксують, тобто у них вже там мішок обрахунків, яка нанесена екологічна шкода нашим підприємцям. Мінкультури повинна рахувати по закладах культури, в грошах загально. Міносвіти повинна рахувати. Тобто ми повинні вийти серйозними документами, не теоретично казати, там, 300 мільярдів, 500 мільярдів і так далі. Серйозний підрахунок. Да. І, відповідно, це тоді, коли вже, вибачте, Організація Об'єднаних Націй першу резолюцію прийняла про необхідність відшкодування Росії в Україні, але ми повинні підперти її, значить, вагомим доказом. Тобто тут треба працювати. І, як на мене, при всій от елементу ніби зрадницької, так, коли ми кажемо, ми готові до переговорів, це ні, звучить як зрада, але ми повинні казати, ми готові до переговорів на українських умовах. Тоді воно стає на своє місце, тому що дійсно ми, і Путін це використовує постійно, то Ердогана, то Китай вже зараз менше і так далі, інші країни, які говорять, ну ми ж хочемо, а Україна не хоче. Тому тут, я думаю, дійсно м'яч на нашій стороні. Ми хочемо реально звільнення своїх територій, ми хочемо закінчення війни, ми хочемо відновлення країни, і ми повинні вкласти от свою формулу миру всьому світу. І кожен день про неї говорити. Ми з вами вже торкнулися, власне, поняття політики. От на фоні того, що зараз відбувається у нас, ви вже вбачаєте ознаки політичної боротьби? На жаль, ви знаєте, от в мене склалося таке враження, я не знаю, може, якісь екстрасенси, чи, ну, в Януковича ці шамани були алтайські, він доміряв, значить, може, якісь екстрасенси деяким політикам підказують, що вже мир скоро, це добре, значить, добра новина, значить, що вони почали активно готуватися навіть не скільки там до політичної боротьби, а фактично до виборів активно почали готуватися. Ну, дивіться, перше в самій команді владній почали готуватися, тому що ми ж тут серйозні люди, ми бачимо, що якщо, значить, якісь медіа близькі до команди Єрмака розміщають матеріали про Кирила Тимошенко, який, значить, там гуманітарні машини бере або їздить на дорогих машинах і так далі, то це ж не опозиція замовила, це ж не я замовив і не ви замовили, а з їхнього середовища хто замовив. А з іншого боку, що Єрмак узурпував владу і не дає президенту, значить, керувати, забирає повноваження, це теж зазвичай не опозиція, а всередині влади. Для того, щоб, ну, це виглядало серйозно, не звинувачення з мого боку, ви подивіться останню постанову, проект постанови, який, до речі, не прийшов, що теж свідчить про боротьбу всередині команди «Слуги народу», про перерозподіл ключових комітетів. Ну, комітет бюджетний і комітет з питань містобудування, державного будівництва місцевого самоврядування, де через який будуть визначатися правил поведінки в будівельній сфері, де, як ми розуміємо, ну, ми з серйозних інвестицій очікуємо там якогось плану України, як я кажу, не треба нам маршалів, давайте план України буде, значить, нам треба, ну, відродити країну, відбудувати, це великі гроші, і боротьба за цей комітет достатньо серйозна. І парадокс останнього голосування, не пройшло це рішення, що очільницю «Слуги народу» запропонували на голову комітету. Що це говорить? З одного боку, що, ну, якби, як я кажу, що це жирні посади, за них іде боротьба. А з іншого боку, виглядає, що посада керівника партії, як по старих часах це було модно про владної партії, сьогодні є менш значима, чим оця фінансово-економічна складова. Звідси я роблю ще один висновок, що, очевидно, команда президента буде робити нову партію, буде позбавлятися від таких зашкварених, корупційних людей. Багато ж людей «Слуги народу» не тільки ж ОПЗЖ зраджували. «Слуга народу» лишиться, чи це замість неї? Замість неї, однозначно. Ну, я не думаю, що будуть залишати, бо це буде відтягування голосів. Тобто, умовно кажучи, це буде така чистка
всередині влади. І ця чітка призведе до того, що, як я казав, появиться умовна партія, партія Володимира Зеленського, ми з України. Ну, умовно так називаємо. Так, так? Значить, і туди зайде ну, велика кількість військових, велика кількість людей, які сьогодні модні, ну таки, значить, голови, що розмовляють від імені Офісу Президента, якісь є міські голови чи губернатори, які засвітились на ці, я не буду їх рекламувати зараз, ну це якби зрозуміло. Хто сьогодні від імені влади найактивніше появляється в ефірах, вони там появляться. Точно це не депутати Верховної Ради в абсолютній більшості, бо вони втратили популярність і на них велика кількість критики. Точно це не міністри, бо теж до них і їх більшість міністрів ніхто не знає. Це люди, які, умовно кажучи, ну, більшість це не воює, яка говорить про війну, яка, ну, хтось більш гідно витримав війну, хтось просто пропіарився на війні і так далі. Тобто, я думаю, що опоненти президента так само активно працюють. Я роблю висновок роблю з цього, що якщо ми ж з вами досвідчені люди, ми ж бачимо, як розміщуються певні матеріали в соціальних мережах. Якщо ці матеріали на рекламі, і причому на серйозній рекламі, то зрозуміло, що ну виглядає трошки ну якби цинічно, коли умовно кажучи, ви там дві машини передали, зробили, відремонтували, або там 10 там, чи 15 буржуйок. Да? А сума грошей, яку викладаєте рекламу, більше, ніж сума на буржуйки. Значить, звідси висновок, що для вас політичний інтерес і спроба зберегтися політиці наступних виборів так само залишається актуальною. Тому ну, я не маю підстав там говорити про те, що щось треба заборонити, але ну, мій підхід, звичайно, я би говорив про своєрідний такий мораторій на оце партійно-політично, це протистояння. Хоча з іншого боку, тут треба таку, значить, межу провести. Це не означає, що ми не повинні конструктивно, як я кажу, критикувати промахи влади, що ми чи місцевої, чи центральної влади. Бо тут, знаєте, часом це є зловживання, що от війна, давайте, що ж ми, значить, політикою займаємося. Значить, якщо, умовно кажучи, поділ влади, бюджетних грошей, це політичні розборки, я вважаю, або поставити свою людину без конкурсу, який нічого не вміє, не знає і так далі, це, ну, ми мусимо на це реагувати. Ну, от я вам приведу один приклад, наприклад, з освітньої сфери. От на сьогоднішній день у нас немає очільника агентства, яке організовує, забезпечує, контролює ЗНО в Україні. От вам як батьку чи батькам, ну, напевно ж цікаво, як дітям вступити в наступний рік. Ви в мене запитаєте, як професор університету, як там голови наглядової ради НУБІП, людина, яка знає вузівську систему, які правила вступу наступний рік. Я вам скажу, я не знаю, ніхто не знає. Тому що міністерство до сих пір не може погодитись з Верховною Радою і нема нових правил вступу. Більше за те, нема керівника, який займається організацією ЗНО. Тому що міністр освіти, я так розумію, що під тиском, як я кажу, кума Табачника, бо він реально кум Табачник, такого ректора авіаційного університету Луцького, вони взяли молодого чоловіка, який там взагалі ніколи цим не займався, і Кабмін не хоче призначати. І от уже 3 місяці йде боротьба між міністерством і Кабміном, але ми всі заручники з вами, що нема людини, яка організує ЗНО. І я таких прикладів можу десятки назвати, коли тут йде війна, а всередині влади йде боротьба за або впливові посади, або фінансові потоки, або за бюджетні статті. Ну, ви передбачаєте, що генерал Залужний після перемоги буде не менш затребуваним людиною і бажаною? Я думаю, що буде дуже серйозна боротьба за нього і ключових наших воєначальників, щоб не допустити, щоб вони створювали власну партію. Тобто, от коли я кажу там аля ми з України, Зеленського, то очевидно буде активно проводитися робота, щоб Залужний був в цій пропрезидентській партії, оскільки дуже багато людей сьогодні роблять ставку, ну, мовно кажучи, на наших військових, що і вже бачите, і навіть соціологія ставиться, що умовно партія військових. І як показує практика, що умовно партія військових там Залужно і так далі, вже зразу на другому місці. А ви не бачаєте в цьому небезпеку? От партія військових? От, знаєте, військові і влада якось... Я вважаю, що повинен, звичайно, бути здоровий тут компроміс. Мається на увазі, що все рівно військові мають право особливо, ну, військові мається на увазі серйозного рівня, інтелектуального і так далі. Тобто це не означає, що якщо ви воювали, то ви повинні бути депутатом, тому що ви воювали. Значить, ми це вже проходили у 2014 році, і можете
подивитися, де зараз велика кількість тих людей, які, ну, ніби воювали, так, вони всі там воювали. Тоді, так. По суті, вони так. Абсолютно, це не їхнє було місце в парламенті, багато навіть в місцевих радах не датувалося і так далі. Тобто, мова йде зараз про, ну, якби, людей, які приймають стратегічні рішення, тобто людей з управлінським досвідом, ну, якби, серйозних керівників, і які знайдуть, очевидно, систему домовленостей, ну, з серйозними і професіоналами, які не є військовими. Тому що я противник, от я все життя критикував, я противник партії Заголозевої, чи Статевої, чи якось ознакою. Там. То жінки, то партія жінок, от показала, що не працює. Там. Аграрники, теж не працює. Там молодь, не працює, там, чи військові і так далі, не працює. Тому що, що таке партія? Вона повинна всі, значну кількість суспільства всі представляти. Всі зрізи суспільства. Да, так, і вона повинна взяти і від молоді, і від так. жінок, і від там, юристів, і мати, і політологів, і так далі, і так далі. Тому, але тим не менше, ну, війна є війна. Все рівно люди хочуть швидких рішень, жорстких рішень. І тим більше, коли влада, наприклад, не приймає такі рішення, то тоді говорять, ну от військові прийдуть, наведуть порядок. Ну, як приклад, я вам скажу, що ну це ж цинічна історія, що заборонена партія в нас, ОПЗЖ, чи там Шарія і так далі, а депутати Верховної Ради ходять, голосують мають помічників. Ну, то, що ви розуміли, що це якби не жарти для бюджету, ну, от ви знаєте, що сьогодні, от ви, ну, хорошо, не будемо ваші бачити, хтось там депутат від ОПЗЖ, він вийшов з ОПЗЖ, да? Значить, крім того, що він зарплату отримує, він ходить голосує, да? Зарплату. Він щомісячно тільки на свого помічника, а зазвичай це один помічник, отримує 76 тисяч гривень. Потім він отримує на проживання, якщо, значить, він каже, що нема де жити, він на відрядження отримує, він за поїздки на кордон отримує і так далі. Тобто, ну, він, ну, якщо сьогодні в Черкаси зайти і сказати, може ви там будете помічником депутата за 76 тисяч гривень і так далі. Тобто, у нас би черга була зараз уже Звичайно. До центру Черкас. Розумієте? Тому, як на мене, це спонукає людей, що влада боїться, їй краще домовитися з тими депутатами ОПЗЖ, щоб вони голосували. А от військові, якщо прийдуть, в них нема системи залежності корупційної. Вони, значить, рубануть. Заборонена партія, значить, ви всі тратили мандати. Друзі, а 4 тисячі депутатів місцевих рад? І, до речі, не тільки від ОПЗЖ. У нас залишились депутати від Шарія, депутати від Сальдо, яких не, який, чіпали, да, не чіпають. Так. І цей уряд вніс законопроект, а його комітет навіть не розглянув. А який аргумент? От я спілкувався з депутатами, який аргумент? Вони говорять, ну ти ж розумієш, що, значить, деякі ради, місцеві ОТГ там, чи місцеві Сходу України та Півдня, втратять свою легітимність, бо там багато цих депутатів. А я їм відповідаю, а це погано? Чи з точки зору демократії, напевно, погано місцеве самоврядування, а з точки зору воюючої України це добре. Так. Тому що є військова адміністрація, і вони, до речі, вони не збираються вже там 9 місяців. А якщо вони зберуться, що ж вони будуть приймати рішення які? Тому військова адміністрація хай працює, особливо таких ризикованих районів. В Центральній Україні нема такої проблеми, в Західній нема проблеми. Виключили 3-4 людей, позбавили мандати, рада працює. Треба було думати їм, значить, чи вступати в цю партію, чи не вступати до Медведчука і до Путіна. Після виборів проведемо, до вибори і питання вирішиться. То це питання справедливості. Так само я це сказав, от модне обговорення тема, ну, слава Богу, що вже під нашим тиском СБУ почало працювати. Ну, історія, наприклад, там, з проросійськими там, чи церквами, чи організаціями, ніхто нічого не робив. Ну, друзі, закон про відповідальність за колаборацію був прийнятий, а ніхто ж не несе відповідальність. Про це ще поговоримо. Я хочу нагадати, що в ефірі актуальна розмова. Говоримо про питання, що на часі для України з громадським діячем Миколою Томенком. Пане Миколо, у нас очікує бюджетний процес, і, напевно, чи не найскладніший за всю історію, починаючи з 91-го року. Що скажете про? Я з сумом дивлюся на те, що уряд дистанціювався, ну, президент дистанціювався, і його можна якось виправдати, бо у нього є чим займатися, і, в принципі, економіка – це точно не його ключовий пріоритет, у нього є зовнішня політика, національна безпека, оборона. Уряд, фактично, як на мене, сьогодні не здійснює якісь, так мити, такі принципи стратегічного бачення, як вони бачать бюджет наступного року для громад, областей там, і так далі. Так далі. Тобто прийнятий бюджет Верховної Ради, я вважаю, що цей бюджет абсолютно неадекватний, тому що крім, на мою думку, достатньо нормально прописаних норм для підтримки Збройних сил, абсолютно диспропорційно, асиметрично виписано, фактично не зменшена, а навіть збільшена влада,
і тотально зменшено все те, що ми називаємо бюджетною сферою. Це освіта, культура, охорона здоров'я і так далі. А що це означає? Це не просто, що вчителі менше отримуватимуть. Ви знаєте, що зараз це не тільки Черкащина, навіть подивіться, зараз тотально Західна Україна, тотально старшого віку. Медсестри, лікарі, вчителі, бібліотекарі, йде тотальне скорочення, тому що нема чим платити заробітні плати. А хорошо, скорочення ви на пенсію, ви пенсійно, і що, 2300 чи 2700? Куди ж ми викидаємо цих на пенсію? І виходить таким чином, що ще друга обставина. Сьогодні в громаді, в слабких громадах, це основа бюджету. Тому що якщо ви з бюджету отримуєте кошти, значить і податки платите і так далі, то це, якщо ми забираємо бюджетники, от візьмемо, наприклад, там, умовно кажучи, якесь невеличке містечко в Черкаській області, да, яке вже не районний центр, якщо там забрати, скоротити радикально людей з вищою освітою, вчителів, там, лікарів, бібліотекарів, там, музейників і так далі, то бюджет менше отримає. Що, якась інвестиція чи економіка появиться? Ніяка не появиться. Тому, на мою думку, це була ключова помилка. Те, що міністерство, відомство пролобіювали собі, що без них ми жити не можемо. Хоча я взагалі не знаю, чим більшість міністерств займається, чесно кажучи, сьогодні. Значить, Верховна Рада збільшила видатки на утримання, Кабінет міністрів збільшили видатки на утримання і так далі. Тобто вони всі позбільшували собі. Середньостатистичній людині, якби в бюджетній сфері, соціалка вся заморожена, а освіта, наука, охорона здоров'я буде радикально скорочена. Тепер це не найстрашніше, хоча це теж погано. А найстрашніше, що нема приписів, як діяти, от як приймати бюджет Черкаської обласній раді, Черкаській міській раді. Уряд що сказав? На мою думку, нічого не сказав. Що хочете, те робіть, друзі. Як це, що хочете, те робіть під час війни? Тобто ви повинні сказати, що, друзі, на сьогоднішній день треба радикально скоротити видатки на владу. Ну не можемо ми, от я, наприклад, Кличка завжди привожу, що Кличко, значить, все панікує в нас, що він чи може цей апокаліпсису, цей Євангелія від Іоанна начитався, откровєнні, що у нього апокаліпсис в голові і так далі. Значить, у Кличка 13 заступників ми з бюджету отримуємо. 13 заступників. Я порахував, що у нас чиновників міської влади і районної влади в Києві десь більше 4000. У нас депутати, 120 депутатів Київської міської ради, мають два оплачувані помічники. У мене питання, вони щось роблять, взагалі, депутати Київради? Ще два помічника. Тобто ми з бюджету за ці гроші, та в нас генератор біля кожного МАФа стояв би. Розумієте? Така сама історія, в Черкасах я менше знаю. Ну, думаю, що у нас теж немало чиновників, які не знають, чим зайнятися. Ну, друзі, можна було б трошки оптимізувати видатки на їх утримання. Тепер, на що витрачати гроші? Ну, я при всій повазі, наприклад, там і до проєктів президента, велике будівництво і так далі. Ну, коли я йду по Києву і там плитку перекладаю, то якби рука тягнеться, автомат мене, правда, вдома лежить, значить, не з собою я ношу, бо я не військовий, тільки чергував ці непрості дні, охороняв будинок і так далі. Тому автомат у мене є, значить, я, звичайно, стримана людина і не буду, вони не винні, хто плитку перекладає. Ну, друзі, ну яке перекладання плитку сьогодні в умовах війни? Яка реконструкція парку? От я дивлюсь, Київ, ми реконструюємо, ми посадимо 2000 якихось унікальних кущів. Та які кущі? Людей нема де лікувати, нема чим, люди виживають і так далі, значить, ви кущі саджаєте. Ці кущі можуть скінчитися в один момент, в один прильот. Ну, так, звичайно. Господь. Тому, значить, якби я був в уряді, значить, у мене було б 10 позицій, обов'язкових, бо це війна. І яке місцеве самоврядування? Друзі, почитайте закон про воєнний стан. Там обмежуються права, свободи людини, громадянина. Обмежують права і свободи місцевого самоврядування, бо війна в країні. Тому на фонтани нема грошей. Парки нема грошей, плитка нема грошей. Тобто все повинно бути прописано. Мова не про упорядкування зараз. Да. Тому сьогодні мова йде про, ми розуміємо, армія, ми розуміємо охорона здоров'я, ми розуміємо, тобто є базові речі, як вижити людям сьогодні. Ми ж говоримо, який там розвиток. Сьогодні таке, ну, виживання на грані фола. Ви ж подивіться, я в Києві виходжу сьогодні, я на метро їжджу, тому що в мене водій теж задіяний в військових діях і в армії, і це правильно, що це розкіш сьогодні ще з водіями їздити. Я в метро, на маршрутках, та в 9 місяць їжу, я бачу реальну ситуацію і дивлюся, от скільки людей сьогодні збільшилось безхатченків, збільшилось людей прохачів, збільшилось людей, яким не дома переночувати і так далі, і так далі. Друзі, ми ж розуміємо, що соціальна ситуація є тяжка, і це можуть скористатися.
Ну, ми ж повинні продумати як. А всі піаром займаються. У нас все не зламується. Я коли почув, значить, я просто в шоці. Ну, які... Що ви називаєте пункти обігрівання, які у нас завжди ДСНС робило, пунктами незламності? Незламність, он, Бахмуті незламність. Розумієте? І в Херсонській області, де я їздив, де до сих пір по Херсону стріляють, і мої друзі приїхали, щоб відновити роботу і так далі, тому що попросили, я їздив з гуманітарною допомогою. Це не таємниця, що ми ж розуміємо, що велика кількість в селах військових, яких треба готувати, підтримувати і так далі, і так далі. Значить, а... Ми говоримо про там пункти незламності. Кличко ялинку незламності, хтось незламність там, на війні. Тому це ваша робота, зробити пункт обігрівання, зробити укриття. Ми з вами говорили влітку колись, що народ гуляв, прогуляв, значить, а укриттів як не було, так і немає. І от ми проводили зараз в Черкаському інституті пожежної безпеки, були правоохоронці, у нас був круглий стіл. І вони говорять, і проблема ж, і мала відповідальність, от ми почали перевіряти, значить, там чиновники не зробили там району укриття для школи, дошкільного закладу. Значить, попробуй ще їх притягти до відповідальності. Ну, я зараз не про це, я про те, що треба було вчасно це робити. І у Києві ж розумієте сьогодні, от ми в метро, є ситуація, коли ви можете вийти на станції. Тому що коли тривога, нема куди йти, люди заходять в метро. І особливо, де станції, де перехід з лінії на лінію, там не відкриваються двері. Ви мусите виходити на інші станції, тому що так багато людей. А чому так багато людей? Бо нема укриттів. Спробуваю наш ефірний час, але ще маємо питання до вас, тому буквально от майже бліцово. Вірите у військове звільнення Криму? Дивіться, воно фактично почалося, тому що обстріли, ми зрозуміємо, у нас зараз дві точки, якби партизани, да, які працюють наші, і це є добра новина. І бачимо, що все рівно ж, ну ми зрозуміємо, що не випадково хтось потрапляє по аеропортах і так далі, і так далі. Тобто те, що ми сьогодні переконали Сполучені Штати Америки і Захід, що ну як мінімум по своїй території, бо це наша територія, Крим, Донецька, Луганська, ми повинні використовувати всі військові засоби. Тобто ми серйозно просунули. Сьогодні треба сказати, що якби історія про безальтернативність дипломатичного методу повернення Криму, вона завершилась. Тобто сьогодні це альтернатива. Інша справа, чи нею нам скористатись, чи не скористатись. Але вже дуже важливо, що вона існує. Тобто, скажімо, от в наших дискусіях, коли ми говорили про переговори, з чим ми виходимо і так далі, і так далі. Значить, ми вже повним правом можемо говорити, що, друзі, як альтернатива дипломатичний метод вирішення Криму, бо є інша альтернатива військовий. Тобто, звільнення буде звільнення, все-таки звільнення. Так, я думаю, що це добре, що військовий шлях звільнення Криму стає реальністю, як мінімум, в переговорному процесі. Коли святкуватимете Різдво, чи передбачаєте після перемоги на полі бою серйозне протистояння православному світі нашому? Ну, дивіться, це умовне протистояння, воно триває. Подивіться на заяви російської сторони, значить, де вже цей Медведєв, якого називають Дімон два стакани, значить, бо є народ, що один стакан п'є, а він два стакани чи не випиває і плутає в нього. І російський Київ, і значить, і російська лавра, і все Григорій Шевченко, російський плавер, російський так, і так далі. Розумієте? Тому мій підхід, я от екскурсії студентам проводжу на прикладі лаври. Бо я теж багато зробив, коли ми «Сім чудес України» проводили, і фільм я зняв, і пам'ятний знак Шевченка зробив своїми колегами лаврові для українізації. От на сьогоднішній день мур кілометр Мазепа, половина церков Мазепа, наприклад, Успенський собор і перша будівниця, це селі, значить, почалось будівництво, наприклад, трапезної надбрамної церкви, що початку 12 століття Москви ще не існувало в роді, це чернігівські князі будували і так далі. Ви ж нам вже підірвали Успенський собор, ну, підривники Сталіна, це ж вони підірвали. А ми за бюджетні кошти киян і українців відновили? 1999-2000 років. Лавра сьогодні – це все українські гроші, українська ідея, українські цінності. І це дико, що там сидять люди, які, як у вас в Золотоніському районі, з прапором Новоросія. Тому підхід у мене, я підтримую позицію СБУ, і я вимагав це давно, що ми не можемо, ми заліжне контролювали, монастирі ми не контролювали, це була екстериторіальна зона. Там купа громадян без паспортів, з російськими паспортами. Ну як ми можемо на своїй території, в умовах війни, не знати, що у нас відбувається. Тому я думаю, що сьогодні от суспільство визріває до того, що на території України не повинні діяти церкви воюючої або там держави-агресора.
Є питання, УВПЦ повинна визначитися, тобто ну, воно повинно реально сказати, друзі, або ми розриваємо ці документи, не внесли зміни в статут, які ніхто не бачив. Ми розриваємо, ми офіційно звертаємося до Кирила, до Путіна, це церква війни, а в нас церква миру і так далі. Тобто є ще шанс, на мою думку, сьогодні УВПЦ стати українською церквою. Але якщо вони не хочуть це робити, то, звичайно, тоді один тільки варіант, цей варіант пов'язаний з тим, що ми повинні або забороняти таку проросійську діяльність. І я вам скажу, що ну, я не бачу масових акцій протестів. Це останнє дослідження, 4% кажуть, що вони прихожани УПЦ Московського патріархату. Правда, 14% кажуть, що вони просто люди православні. Тобто це означає, що вони ходять, не дуже звертають увагу, так, якщо в їхньому селі така церква, то вони ходять. Тому тут треба діяти. Ну от я б, наприклад, з лаври почав. Ну, друзі, як на території Української лаври сьогодні я заходжу у Успенський собор і от і обшуки СБУ. А там книжки про Миколу ІІ, про Росію, про те, що Україна як держава не існує і так далі, так далі. До речі, це наш закид ще один в Верховній Раді. У нас вже немає закону про українофобію, де визначалося кримінальна відповідальність за, наприклад, заперечення існування держави. От зараз по ним, знаєте, яку справу проти них відкрили, про цих священників чи ще попів російської церкви, що нерівні за релігійною знакою і так далі. Це треба експертизу провести, значить, попробуй ще їм вирок якийсь винести. Тому я думаю, що ми приречені оцей шлях пройти, ми повинні мати єдину помісну українську православну церкву. Але і вона, я маю на ПЦУ, повинна змінюватися. Тому я прихильник того, що ми повинні розірвати з ортодоксальними старими речами і так далі. Хай еволюційним шляхом. Тому 25 грудня я буду святкувати Різдво. Це не означає, що 7 січня я не буду святкувати, не буду вітати. Але ми повинні цей пройти шлях, тому що, друзі, ну це, ну якби на мою думку, ну вже така вийшла, ну трошки дика ситуація, що у нас Христос народився, значить, коли спочатку нове літочислення від Різдва Христового, 1 січня, а потім, значить, ми чекаємо, коли Христос народиться. Розумієте? Тобто ми війшли в протиріччя навіть такими астрономічними так мати, системами літочислення. Тому добре, що ПЦУ цей крок зробила, але треба активніше рухатися. Я б взагалі сказав, що сьогодні нам треба розірвати з оцим російським ортодоксальним середньовіччям православ'ям. Значить, з тими, значить, платками, стоянням. Ну, друзі, ну, грецька церква, яка одна з найближчих до нас, грецька церква, в церкві сидять. Ніхто не стоїть. Ну, стоять. Ви почитайте Івана Гієнка, який розповідав, наскільки українська церква православна відрізнялася від московської. Де висока ступінь була демократизму, де не було такого літаризму, де громада вирішувала, не один священик і так далі, так далі. Ми повинні повернути. Ми, виходить, що ми, коли мали свою церкву, вона була більш демократична, ніж зараз деякі приписи. Тобто це російський от наратив сьогодні в церкві, що ти прийшов, став, тобі що сказали, ти зробив. Ну, звичайно, друзі, мафи треба викинути з церкви. Значить, ви прийшли, скільки у вас є можливості, ви заплатили. Ну, що це за розцінки у церквах, значить, ми перетворили це в мафи. Тому реформа, я би сказав, сьогодні ми стоїмо перед необхідністю фактично такої, як в Європі була реформація. Якщо ми хочемо, щоб православна церква була церквою, яку поважають в Україні, церква, яка шанує і українську державу і так далі, буде шанована, вона повинна провести реформу. Все російське викинути, значить, хай вони з валізами, ці ченці з російськими паспортами, хто в тюрму, хто в Росію. А наша церква так само повинна не сидіти, чекати, а змінюватися. На жаль, ефірний час впливає, ризикуємо залишитися без світла, але тем у нас іще безліч, тому надовго не прощаємося. Я нагадую, що це був Микола Томенко, громадський діяч, говорили про питання, що на часі для України. Щасти вам, пильнуйте себе.